Почалося все з практики. Я проходила на фірмі передипломну практику на 5-му курсі. Я вчилась на туризмі, Інституті економіки туризму. І, власне, так познайомилася з хлопцями, як я колись називала. От такі були хлопці, колектив відвідай. От. І після закінчення інституту я вирішила спробувати сюди піти на роботу. Тобто так, починала з таких дрібних робіт, потім мені дали вести записи на тури, і так пішло, поїхало, закрутилося. І тепер вже заступник директора. Тобто займаюся бронюванням туристичних об'єктів, також веду запис на тур «Кам'янець-Подільський круїз». Таку всяку різну поточну роботу. Було рукоділля, в'язала гачком, дуже мене заспокоювало, але коли вже пішов такий рух в роботі, то я вже не пам'ятаю, коли останній раз якийсь гачок тримала і щось зв'язала для себе. Хобі, то, напевно, моя робота, інколи мене чоловік навіть свариться зі мною, що ти постійно в роботі, ти постійно на телефоні. Чоловік. А там була така довга історія, кожен каже, що хтось один попередник привів Петра на роботу. Він закінчив історичний факультет, і, відповідно, його друг Богдан Сольчанник з нами працював раніше і порадив йому звернутися до нас працювати як гідом. Так пішло, поїхали, і ми вже 3 роки одружні. Ми казали, що відвіда єднає серця, якусь таку можна телепроект ввести. Був такий період, що дуже багато було роботи, і ми працювали в офісі, були ще такі моменти, що я їздила як керівник групи в тури, і так могла, там, наприклад, в п'ятницю в 12-й годині вийти, а в 6-й вже рано вставати і їхати в тур. Ну і в плані тої всієї роботи, раз був, я пам'ятаю, в мене особисто такий випадок, що ми вели списки, записували туристів, і тут приходить час, треба продзвонювати, щоб внести оплати, чи треба уточнити якісь дані. І дивлюся, в мене в телефоні бракує однієї цифри. Тобто в мене є дані пані, прізвище, ім'я, по батькові, а телефоні бракує одної цифри. А в неї було забронювано якось там, здається, 5 місць. І я думаю, що робити? Я беру, просто шукаю в пошуку в інтернеті її дані, прізвище, ім'я, по батькові, знаходжу якусь там пані Оксану, все відпадає, все співпадає. Якась вчителька, якщо я не помиляюся, з якоїсь там Харківської області. І її телефон до школи, я в школи подзвонила, мені дали їй мобільний. Ну, та й дзвоню, питаюся її, чи то вона. Вона каже, ви знаєте, то не я, але то, напевно, мій чоловік готує мені сюрприз. Каже, я вам скажу, він вам передзвонить. Я кажу, добре, все, я собі спокійно чекаю телефон чоловіка, і тут з'являється та пані, цифру, яку я забула. І каже мені, що я там хочу дані ваші дати. І я думаю, стоп. І кажу, а ви не з Харківської області? Начинка, вона каже, ні, я зі Львова. І той чоловік мені не подзвонив, але ми сподіваємося, що скандалів в сім'ї не було. Такий момент.